Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора близько 23-ї години у селі Требухівці Бучацького району трапилося ДТП. Водій автомобіля наїхав на мотоцикл, внаслідок чого травмувався 17-річний водій мотоцикла і 17-річний пасажир. Водій автомобіля втік з місця пригоди. Із закритою черепно-мозковою травмою водія мотоцикла доставили до Бучацької районної лікарні. Пасажир був госпіталізований також у цю лікарню із забоєм ступні. У них травми середньої важкості, повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. І о 17:30 у селі Комарівка Бережанського району трапилося ДТП. Водій автомобіля збив 60-річного мотоцикліста. Його із закрито-черепно-мозковою травмою госпіталізували в Бережанську районну лікарню. За добу лікарі швидкої в області виїжджали на виклики 370 разів і госпіталізували 101 особу. У Тернополі за добу було 171 виклик і до медзакладів доставили 71 особу. Лікарі кажуть, найчастіше люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Маскувальні сітки сьогодні о 10-й годині передадуть військовим на схід студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. Про це повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Собівартість однієї сітки в середньому 300 гривень. З 2015 року студенти історичного факультету сплели 270 маскувальних сіток площею понад 8 тисяч квадратних метрів, які передали на схід України. Повідомив викладач історії, доцент кафедри історії України Володимир Кіцак. Сьогодні на Тернопільщині буде ясно, вітер північно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 14 до 18 градусів тепла, вдень від 19 до 24 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8-й годині.